ми тісно співпрацюємо із управлінням освіти, і зі всіма школами. Щороку ми вибираємо різні школи, щоб заохотити дітей, щоб вони більше знали історію Червоного Хреста, вчилися милосердю, доброти, щоб вони допомагали один другому, допомагали на вулиці людям, навіть незнайомим. Товариство Червоного Хреста – минуле, сьогодення, майбутнє. Творчий конкурс такою назвою пройшов у 26-й школі Тернополя. Організатори кажуть, охочих взяти у ньому участь було чимало. З понад 80 робіт, плакатів, малюнків, аплікацій, письмових робіт довелось вибирати кращі. Переможці отримали грошові премії, кращі роботи відзначили також грамотами і подарунками. За плечима у школярів уже чималий досвід роботи з потребуючими. Ми з класом часто дуже ходили, з класним керівником, носили їм різні речі, харчування. В центрі мого малюнку зображене велике червоне серце, яке тримають дівчинка та хлопчик, що ніби я хотіла зобразити, що не треба бути байдужими до чужого горя та до чужої біди. Частинкою своїх кишенькових грошей поділились школярі 27-ї школи Тернополя, які захотіли взяти участь у безпрограшній лотереї. Виграному раділи, ділились враженнями. Призи Червоному Хресту надали спонсори. Міські організації кажуть, щедрих людей вистачає. Приклад зі спонсорів беруть і діти.